Сьогодні у нас практична робота, і ми з вами будемо вимірювати ріст і масу тіла. Перша група буде вимірювати ріст ваших стовичок, друга група буде вимірювати теж ріст, і третя група буде вимірювати масу тіла. Всі розподілені доручення? Да. Починаємо роботу. Переконаємося ближче. Ближче, ніжки правильно. Вставай далі. Нулики треба, щоб були. Даша, треба, почекай, хай нулики встануть. Вставай. Так, дивимося